люди прийшли у супермаркет, а їх зустріли вбрані у різнокольорові костюми актори, чарівна музика та танці. Драміком влаштував перформанс серед полиць магазину. Хотіли кинути собі виклик і вийти за власні межі, каже художній керівник театру. Тому що всі чомусь думають, що театр – це десь всередині, десь там, за кулісами, за лаштунками. А коли театр з'являється тут зараз, несподівано, ну це завжди дивує, це по-перше. А по-друге, це ще класний знак того, що театр – це живе мистецтво, це відбувається тут і зараз. Готувалися до перформансу недовго, каже один із акторів. Ці тиждень нам дали взагалі план, так би мовити. А так, взагалі, за дві репетиції. Ну, звичайно, все ж таки, це не сцена, і ми мали прилаштуватися до цієї локації. Тут набагато менше місця, розумієте? Окрім розіграної сцени зі Скруджа, влаштували й конкурси. Учасниками стали 4 відвідувачі супермаркету. Не дивлячись у флайерочки, не дивлячись, подивилися в них. Назвіть, будь ласка, мені, як називається наша новорічна вистава. Скрудж, що там Різдво? Даниїл каже, читав різдвяні історії Діккенса ще у дитинстві. Це допомогло йому легко вибороти перше місце. Зайшов до магазину, ну, закупитися, а тут якийсь перформанс, я вирішив взяти участь. Були запитання, все було яскраво, цікаво, інтерактивно. Відповів на 5 запитань. Оце отримав такі 5 шилінгів та перше місце виграв. За це мені дали смаколик та 2 квитка на виставу «Скрудж та різдвяне диво». Серед переможців була й рубрика «Наймолодший учасник». Це почесне місце посіла 3-річна Аліса та отримала у подарунок не лише квитки, а й… Такий новорічний календар, вітаю моїх гарних вам емоцій! Утім, найбільше емоцій не у тих, хто посів перші місця. Живемо один раз і вирішив прийняти участь. Відповів правильно на 3 запитання і 8-й подарунок. Які у вас були емоції? Це було просто вау! Щось таке… Коли я це побачив, у мене спочатку, знаєте, як в мультиках, лампочка над головою засвітилася. А коли почали задавати питання, то було трошки важкувато. Але... Перформанс викликав цікаві емоції у самих акторів. Тут проходив, завжди купляв там цукерки, все, а тут уже в образі. Якось і самому дивно. Різдво приходить. Розіграна у супермаркеті сцена покликана привернути увагу до мюзиклу «Скрудж та різдвяне диво». Прем'єра запланована на 24 та 25 грудня. Каріна Зейналова, Ксенія Симоненко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».